Орденом княгині Ольги третього ступеня відзначили Мирославу Кіндратівну Федорців. 87-річна жителька села Нагірянка Чортківського району, активна учасниця національно-визвольного руху. Привіт, вітання від президента України, пані Мирослава. Нагрудний знак княгині Ольги. Дякую. І книжечку, орденську книжечку. Дай вам Бог здоров'я, багато-багато літ життя. Дякую. Жінка-легенда, повстанка, українка. У неповних 18 долучилася до національного визвольного руху. Відповідально виконуючи накази в осередку УПА. Безстрашно хоронила загиблих, кинутих на призволяще повстанців. Була зв'язковою. Та Україна, яку ви бачили, яку чекали? Я не чекала такої України, яка тепер зріла того всього. Скільки прийшло молодість, скільки хлопців пішло. У мене так само. Тато у нас з дітьми на Сибіру був. Сестра арестована 25 років. Тітка арестована 25 років. Брат арестований був. Швагер убитий в тюрмі, розстріляний. Спалили все в 45-му році. Палили все село, що привезли, бо 44 морги полі було. То було, що його палити. Збіжжя то все горіло. То дві неділі горіло. Так що... Так що ви, вся родина прийшла за Україну? За Україну, так. Але вірите, що невдовзі ми таки матимемо Україну? Я маю надію, все, що я кілька прожила, 87 років, 88 рік мені. Я думаю, що так і ще. Дочекаюся чогось кращого. І хочу виразити надію, що, мабуть, все-таки герої не вмирають, дійсно. Є ще герої тої війни, вже мама свідок героям цієї війни. Нова війна, най Бог милує, звісно, але все пройде. Я впевнений в тому, що все буде нормально, Україна буде в тому статусі, в якому вона була і до цього часу. І думаю, що вона просто дійсно підніметься на новий рівень, як економічний, так і культурний, так і взагалі в соціальному плані. І люди, котрі, незважаючи на те, що були молодими, віддавали своє життя за Україну. Їм тоді було не 50, не 60, а це були зовсім юні юнаки і дівчата, яким було по 17, по 18, а подеколи по 15 років, котрі віддавали своє життя за Україну, котрі підтримували націоналістичний рух, котрі підтримували УПА. Тюрма, сибірська каторга. Пройшла чимало та виховала двох доньок і сина, дочекалася онуків і правнуків. Мирослава Федорців вірить, на власні очі побачить мирну, незалежну, процвітаючу країну. Нашу Україну.